Добрий день, мої дітки! Сьогодні ми разом будемо вивчати нову тему, яка називається меблі. Давайте ще раз прочитаємо. Меблі. Меблі. Але я чую, хтось стукає. Тук-тук-тук, стукає. Подивимося, хто це. О, до нас прилетіла пташка. Скажемо, привіт, привіт. Так, це є тітонька сова. І тітонька сова сьогодні буде разом з нами. Тож, починаємо вивчати нові слова. Так, подивіться уважно. Що це? Це стіл. Ще раз прочитаємо. Стіл. Це стіл. От, стіл. Стіл. А це що? Так, це стілець. Ще раз. Стілець. Це стілець. Стілець. Так. А це, подивіться уважно, що це? Ліжко. Ліжко. Це ліжко. Так. Це ліжко. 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 Разом все це стіл, стілець і ліжко називається, прочитаємо, меблі. Меблі. Все це називається меблі. Дітки, будьте уважні. Зараз пограємось. Давайте ми пошукаємо у моїй кімнаті ліжко. Йдемо, пошукаємо. От, ось це ліжко. Давайте прочитаємо. Ліжко. Ще раз. Ліжко. Так, це ліжко. Це ліжко. А зараз пошукаємо стілець. Стілець. От, стілець. Читаємо слово. Стілець. Ще раз. Стілець. Так, це стілець. А тепер шукаємо стіл. Стіл. Подивимось. От він, стіл. Прочитаємо слово. Слово стіл. Давайте ще раз. Стіл. Так, от наш стіл. Але тепер, дітки, подивіться ще уважно. Подивіться, хто це? Хто це? От, такий гарний. Хто? Це наш ведмедик. Це ведмедик. Прочитаємо. Ведмедик. Ще раз. Ведмедик. Це ведмедик. Подивіться, що робить наш ведмедик на ліжку. Що робить? Так, він лежить. Лежить. Ведмедик лежить. Скажемо слово. Лежить. Лежить. Так, ведмедик лежить. А ще ведмедик може спати. Тобто ведмедик спить. Читаємо слово. Спить. Спить.
ведмедика. Що робить наш ведмедик? Подивіться уважно, що він робить. Сидить. Так, прочитаємо слово. Сидить. Давайте разом прочитаємо. Сидить. Так, наш ведмедик сидить. А ще один ведмедик. От подивіться, гарний такий ведмедик. Що робить наш ведмедик? За столом. За столом ведмедик пише. Так, от, пише. Давайте прочитаємо слово. Пише. Так, або ще наш ведмедик. От, маючи папір, олівці, наш ведмедик малює. Прочитаємо слово. Малює. Так, малює. Молодці, дітки. Сьогодні ми разом з тітонькою Совою, так, з тітонькою Совою, вчили з вами тему меблі. Давайте прочитаємо слово. Меблі. Так. Ви молодці. Па-па.